Перебуваючи у Закопане, одна з необхідних речей, яку треба зробити, це піднятися на гору Губоловка, з якої відкривається дуже красивий вид на Татри, а також на саме Закопане. Сьогодні зранку йшов дощик, і ми нікуди не збиралися, просто вийшли гуляти містом і попали сюди. Але щось пішло не так. А ще покажу, як ми заселялись на нове місце проживання. Ой, сьогодні такий у нас був шок-контент. Ну, ми думали, це все вже кидалово. Вийшли прогулятися і дійшли до гірськолижного комплексу «Поляна Шимашкова». Ми вже неділю знаходимося в Закопане. Сьогодні зранку йшов дощ, і завтра ми вже виселяємося з цих других апартаментів. Будемо переселятися у новий готель. За ці дні ми пройшлися трьома вже, можна сказати, такими маршрутами туристичними, довгими. Можна сказати, що цілий день йшли по горам. Сьогодні це зранку був дощик, а зараз ми гуляємо, просто вийшли, щоб десь прогулятися. І виглянуло сонечко, і гори зараз якісь стали неймовірні. Усі затягнуті такими хмарами. І хто його знає, може знову зараз піде дощ. Поки я стояла, знімала, підходить мій чоловік. Уже з квитками і каже, все, ми їдемо на гору. Я навіть і не збиралася нікуди, але ну вже так, їдемо та й їдемо. Не думала, що ми сьогодні ще поїдемо на підйомнику на гору. Але щось пішло не так. Думали просто гуляти, ходити ножками, але ось так, їдемо. 10 хвилин підйому, і ми вже на височині 1140 метрів. Поряд асфальтована дорога, місця, де можна придбати різні смаколики, сири, також багато сувенірів по цій дорозі продається. І відкриваються дуже захоплюючі види, що в одну сторону, що в іншу. Проходимо такі атмосферні будиночки. Ми тут перший раз і навіть не знали, що якщо ми підемо по цій дорозі, то вийдемо прямо до Губоловки. Тут на горі мирно пасуться корови. Отак ми йшли і дійшли. Я вже бачу, що це і є Губоловка. Тут наверху є ресторанчики, але саме головне, що тут є, це така видова площадка. Тут можна і в бінокль подивитися на гори, на Закопане. Можна сісти на лавочках, сидіти, милуватися краєвидом. Піднятися сюди можна фунікулером, а також пішки. Потім все покажу. Тут зображені усі гори, що ми можемо бачити попереду себе. Thank you.
зупинилися на Куваловці, так якось неочікувано сюди добралися. Тут така видова площадка дуже велика, багато людей гуляє. Ну так, тут прикольно по-своєму побувати. Тобі подобається тут. Такий дуже гарний вид відкривається на гори. А взимку це гірськолижний курорт. Тут є 6 трас для більш досвідчених, а також для новачків. Такий вид відкривається з головки цієї. А сьогодні хмари. Такий дощ зранку йшов. Тут на цій горі є де посидіти, помилуватися красою. Ось такі тут лавочки зроблені. Потім отам є площадка. І отам люди сидять прямо на сходах, милуються всім містом, яке залишилось у долині. Боже, який же ж краєвид тут. Трохи походили по горі, посиділи, помилувалися краєвидом. Тут є безкоштовний Wi-Fi, можна зайти в інтернет. Уже було 3 година дня, і ми вирішили потихеньку йти назад, бо вирішили спускатися так, ногами, не їхати ні на чому.
зайшли до кас, щоб поглянути, по чому квитки. 29 злотих і 23 злотих. Я так розумію, це в одну чи в дві сторони. Прийшовши асфальтовану дорогу по горі, ми звернули ліворуч і пішли донизу. Це ми спускаємося у Костеліско. Не пожалкували, що пішли цією стороною, бо види тут відкривались дуже грандіозні. І хто буде перший раз у Закопане, я би порекомендувала десь поселитися у Костеліско, бо це, мені здається, самий красивий район. Звідсіля гори просто як на долоні. А ще й будиночки такі, що просто глаз не відвести. Ми йшли всю дорогу, просто милувалися цими будівлями, а також видом на гори, не могли відвести очей. Казковий будиночок і такі цуцики, цуценята вже підрощі, класні такі. А ось який теж такий милий будинок. І тут на який будиночок не глянь, всі один краще іншого. А хто хоче з Закопане піднятися на Губаловку, ось такий тут базарчик і оце станція фунікулеру. А ще є піший маршрут, ось недалечко від самої станції такий напрямок і треба підійматись нагору пішки. Так ми один раз зробили і зайшли. Це в нас зайняло десь біля години, цей маршрут. Маршрут, можна сказати, любий гірський маршрут, він нелегкий, бо 300 метрів набор височини. І якби такі є круті там підйоми, але не дуже складно. Підіймаємось на Губаловку своїми ножками. Ось така стежка веде. І вже відкриваються панорами усіх гір. Вон перед нами Гевонт. Звісно, воно не буде відчуватись. Цей масштаб. Ось ми дійшли трошки вище. Все Закопане, Костеліско. У нас як на долоні. Сьогодні виїздимо з цього готелю. Проживати тут було нормально, хоч і номер невеличкий, але все для комфортного проживання є. Але вже забронювали інший готель. Побачимо, що буде там. А за вікном у нас сьогодні справжня зимова казка. Валить сніжок. І це також додає таких гострих відчуттів, і з однієї сторони це також радує. Ось така в нас сьогодні погодка, іде такий мокрий сніг. Це готель, в якому ми жили, машина наша вся завалена снігом. На вулиці не сказати, щоб дуже прохолодно, так.
знайшли адресу нашого проживання. Тут такий будинок. Усі під'їзди були замкнені, і ми почали у людей запитувати. Ой, сьогодні такий у нас був шок-контент. День переселення. Об 11-й тут треба покидати апартаменти, в яких проживаєш. І ми виїхали з того готелю і приїхали на нову адресу від букінгу, яку ми забронювали. А це знаходиться прямо тут у Закопанні, практично в центрі міста. Приїздимо, дивимося, така будівля незрозуміла, на низу якісь є бронювання апартаментів. Є бронювання апартаментів і, господі, у мене такий шок, що я і балакати не можу. Показуємо номер бронювання, вони кажуть, ні, тут такого немає. Дзвонимо по номеру телефону, який повинні тут відповісти. Ніхто не відповідає. Ну, ми думали, це все вже кидалово, що ми вже нікуди не заселимося. А такі, ну, такі умови, що бронювання не можна відмінити, і букінг все одно спише з карти гроші. А ми забронювали на 6 днів. Ну що робити? Думаємо, зараз під'їдемо в Макдональдс, трошки почекаємо, може нам хтось відповість. І тоді набираємо знову цей номер, і вже якась відповіла жіночка, каже, з вами зв'яжеться господар цих. А це виявилося, що це квартира. Тож ми були такі будинки, свої будинки, і люди здають там. І готель. Перше у нас було це таке, як наче готель. А це квартира, і тут же ж під'їзд, і все на кодових замках, сюди так не потрапиш. Ну, виявилось така, вроді, на перший погляд, непогана квартира. Зараз зніму все, покажу, як воно виглядає. Ой, ну це шок. Боже, я вже і не надіялася, що ми заселимося і все буде добре. Думала, прийдеться щось нове бронювати і все наново. Ну, зараз все покажу. Так, ось так виглядає. Тільки заходиш сюди наліво, у нас шафа така є. Ось, що в ній. Зеркало, ну це шафа-купе. Так, тут пральна машинка, унітаз. Душова кабінка, все вроді чисто так, прибрано. Ой, ну непогано, чесно кажучи, непогано. Ось опалення є така, як наче маленька барна стійка, великий стіл. Ось така кухня, шикарна в принципі. Ось тут один диванчик такий, тоді другий диванчик, телевізор. Так, на балкон потім вийдемо, і спальня, ліжко, шафа теж велика, обігрівач стоїть, гляньте, який вид, а за вікном уже не сніг, а дощик, а сьогодні в нас був сніг тут, вже який розтанув, але я його встигла. Ручка трошки тіліпається. Виходимо на такий балкон. О, балкон дуже широкий. Ну, сьогодні прохолодно. Але тут можна буде стояти. Ялинки поряд. О, нашу машину бачу. І у дворі вон стоять іще машини. Ось так. Це виглядає. Ну, на перший погляд я довольна. Не знаю, як далі. І так здається, що у квартирі тепло. У, та опалення працює, клас.
Так що отак ось, ось така плита. Ще не знаю, що тут у шафах. Ось так виглядає цей будинок. Ми як першого разу підійшли, навіть трошки злякалися. Бо понизу якісь офісні приміщення, тут як і лікарня є. І теж якісь бронювання ось. Хостел є ось знизу. Так. У нас адреса була по букінгу Сінкевича 1С. Ось ми так приїхали сюди і не знали, тут було все замкнене, куди тут іти, що. Ось треба піднятись по цим сходам, і там перший під'їзд, то вхід до нашого під'їзду. А тут ось такий паркінг з цього, да. Відчиняється з пульта, щоб туди попасти. Який пульт? Ось так раз. І відчинився. Це так заїжджає сюди машини. І заходимо у внутрішній двір. Стоїть наша машина, ще машини з цього двору. Ось так виглядає. І у нас балкон виходить у цю частину. Ось так виглядає вхід у під'їзд. На першому поверсі так візочки стоять, кому що тут надо ставлять унизу. І підіймаємось по сходам. Ось такий під'їзд. Якщо зравнювати то, що у мене вдома, це небо і земля. У нас такий обшарпаний. А тут все так нормально. Чистенько, плиточка положена. Нічого зайвого. Ліфту тут немає. Все догрівачі стоять у під'їзді. Ось наша квартира. Ось в такому ми районі живемо. Поряд є стоматологія. Це ми живемо на вулиці Сінкевича. Ця вулиця дуже цікава. На ній є дуже багато таких старовинних будівель. З такими є і більш сучасні, а є отакі старовинні і з такими якби зеленими заборами, мені такі дуже подобаються, дерев'яні будівлі. І ця вулиця, вона знаходиться, вроді би, і у центрі міста, і вона така доволі таки тиха. І по ній дуже так атмосферно гуляти ввечері. До морського ока 28 кілометрів, до кузниці 30 хвилин. Неподалечку є отакий дінопарк, теж дуже цікавий. Надіюсь, вам сподобалось відео. Буду вдячна за лайк, коментар. До нових зустрічей!